Добрий день, мене звати Жидик Яна Володимирівна, і я лікар-офтальмолог діагностичного центру лікарні Святого Мартина. Сьогодні хочу поговорити з вами на тему доброякісних новоутворень шкіри повік. Найбільш розповсюдженим із них є папіломи, кісти, ксантилазми та шкірні роги. Папіломи являють собою доброякісні новоутворення шкіри, що можуть розташовуватися на ніжці або бути пласкими, світлого кольору, мають вірусну етіологію. Можуть вражати шкіру як обох повік на обох очах. Часто зустрічаються множинні папіломатозні розростання. Крім косметичного дефекту, часто можуть приносити хворому неприємні відчуття у вигляді свербіжу. Шкірний ріг – це утвір твердої консистенції, дуже схожий на ріг, від чого й отримав свою назву, зазвичай темно-коричневого кольору, схильний до росту, зустрічається від декількох міліметрів до декількох сантиметрів. Ксантилазми – доброякісні новоутворення шкіри повік, які мають чіткі межі і характерний жовтуватий колір. Вони починають з'являтися на шкірі повік, розташовано ближче до носа, у вигляді невеликих жовтуватих бляшок. З часом ці бляшки починають розростатися, зливатися між собою, формуючи великі косметичні дефекти. Часто зустрічаються у жінок після 45 років, а також у людей з різними роду порушеннями ліпідного обміну та деякими хронічними захворюваннями. Ксантилазми є безпечними утвореннями, не приносять дискомфорту хворого, крім косметичного дефекту. Кісти повік – це доброякісні новоутворення, які бувають різного розміру, щільної консистенції, вони безболісні, але при нетипових розташуваннях можуть приносити дискомфорт. Наприклад, при розташуванні ділянці слізної точки можуть її деформувати, що призводить до порушення всмоктування сльози. Тоді хворого починає турбувати сльозотеча. Або рідко, але якщо кіста великого розміру, вона може надавлювати на рогівку, тоді хворого починають турбувати скарги про зниження зору. Для всіх новоутворень найбільш ефективним методом лікування є хірургічне висічення. При необхідності ми поєднуємо хірургічне втручання з діатермокоагуляцією або проводимо лише діатермокоагуляцію. При невеликих утвореннях, при хірургічному висіченні або при проведенні діатермокоагуляції навіть на шкірі не залишається сліду. Для того, щоб потрапити на консультацію до лікаря-офтальмолога, вам необхідно звернутися до сімейного лікаря за скеруванням і записатись на прийом. На прийомі ми підберемо найбільш ефективний метод лікування саме у вашому випадку. Всі оперативні втручання з приводу новоутворень повік в діагностичному центрі лікарні Святого Мартина проводяться абсолютно безкоштовно.